чуєте інші звуки, звуки живої природи і ті звуки, які створила людина. Thank you.
та українська мова стоїть у цьому ряду між ними, між італійською і перською мовою по своїй красоті і гарності. Тому, діти, таку мову від не вчити, від не знати. Треба її знати, треба її вчити, щоб ми були високоосвіченими, грамотними людьми у цьому світі. А зараз пісенька. Сталості. Рідне слово. Я жива вода.
прийшли. Ці дом'яночки, хто говорить, приклади. Швиденько станемо. Молодці, молодці, виходимо. Хто ще говорить, приклади? Ну,